Доведені до віччаю, родина Денисенків із селища Веселий Донецької області двічі потрапляла під страшні обстріли. Їхній будинок зруйновано вщент. Після важкої психологічної травми пенсіонер Володимир Денисенко перестав ходити та розмовляти. Як виживають пенсіонери у напівзруйнованому Донбасі, розкажуть кореспонденти Сабитій. Самісінькі стіни – усе, що лишилося від будинку Марії Денисенко після обстрілів у вересні 2014-го. Перший раз погоріло, а другий раз сусіда вот это упала і вибила вот эту нам всю стінку там повністю. Вот это все такое. Вот кошмар. Марія Володимирівна приходить сюди щодня упродовж майже 2 років. Тут на неї дуже чекають. Зі зруйнованої оселі подружжя переїхало до доньки. Однак і в самому Донецьку обстрілів не оминули. Через стрес чоловік Марії Володимирівни перестав розмовляти. Нічого не говорить. От. Сам не ходит. Вот. Вот это я его за руки беру и вожу. Вот это вот такое у нас вот. Ложу его. Видите? Он, конечно, тихонько, тихонько, тихонько вытягиваю ноги. Вот. Ложись, ложись. Вот он тут у меня находится, лежит. Лежит, сидит. Вот он прикрою его. Усі заощадження родина витратила на лікування. Що могла, сама проколола. Врач там назначив, проколола. Полишити небезпечне місце пенсіонери не можуть. Після обстрілу в помешканні згоріли всі документи. У нас паспорта згоріли. У нас адресна справка. Щоб не отримати, я тепер не можу туди виїхати. От у мене, ну, в общем, нет паспорту. Вот это мы по этой адресной справке пока живем. А що дальше будет, не знаю. Окрім хворого чоловіка, Марія Володимирівна доглядає стареньку сусідку. Олександрі Григорівні 88. Живе сама у дончиній квартирі. Її будинок теж згорів. Стоїть він там, брошений двор тут. І огород, і двор, і садик, і яблуки там. Ну і все. Все брошене. Душа, звісно, болить. А що я зроблю? Пенсіонерка ледве пересувається. Усі обстріли перечікує у квартирі. Ховатися у підвалі нема сил. Як лежала, так і лежала. Все. Страшно, ну а що робити? Я вже так, я готова була і вмерти. Вот. Ну зараз мені треба пожити, поки дітки сюди приїдуть мої. Я повинна їх дочекатися. Пенсіонери, як і більшість населення напівзруйнованого Донбасу, виживають завдяки гуманітарній допомозі Ріната Ахметова. Ця найбільш незахищена категорія людей складає 80% від усіх отримувачів продуктових наборів. Від початку бойових дій штаб регулярно підтримує пенсіонерів та найбільш нужденних мирних мешканців Донбасу. Усього роздали понад 6 мільйонів 800 тисяч наборів виживання. Ну, если б не Ренатик наш, я не знаю, что бы мы делали. Что бы мы делали вообще, все люди, что бы мы делали? Дай Бог ему здоровья крепкого-крепкого, и всей семье, и всем. Люди похилого віку, як можуть, підтримують один одного. Усі вони сподіваються дожити до миру, за який вони та їхні родини вже заплатили дорогу ціну. Тетяна Блінова, Данило Кірєєв, Сабитія, канал «Україна».